сьогодні Полтаводоканал проводить акцію «Журналіст змінює професію». Ми запрошуємо журналістів попрацювати на нашому підприємстві і побачити роботу наших фахівців з іншого боку, як то кажуть, медалі. Ну і чекаємо вражень від журналістів, як все це буде проходити, це все будемо чекати. В принципе, то же самое, что вам и рассказывали. Вы выезжаете на объект. Сейчас садимся в машину и будем ехать на наше рабочее место. Свету, да. Ми приїхали нарешті на місце, на Героєва АТО, вулиця, яка вже не один тиждень у нас перегороджена. Тут траншея у 5 метрів глибиною. Полтаводоканал працює, і ми сьогодні попрацюємо разом з ними. Дякую. Це відео, так? Да? Так. Це який канал? Це в Полтаві Інфо. Полтава Інфо. Значить, я простий горожанин, мене звуть Дмитрій, от тут живу. Очень правильно, что вы приехали снять настоящих героев Украины. Не те, кто там стоят в центре возле арки за деньги, а те, кто реально нас спасают от канализационного апокалипсиса. Таких людей страна должна знать в лицо. Поэтому я еще раз хочу сказать, поддерживайте наш водоканал. Ребята делают героический подвиг, спасают нас от канализации нашей. Поэтому еще раз хочу обратиться к мэру города, ко всем руководителям областной администрации. Максимально поддерживайте, оснащайте этих ребят. Работают в резиновых сапогах, лопата и лом. Поэтому максимально постарайтесь, чтобы они могли работать. Спасибо всем большое. Еще раз. Доброго дня, з вами в Полтаві Інфо Слана Бондарєва. Ми зараз з нашим майстром Полтаводоканалу, з Гриценко Григорієм Михайловичем. Ви нам проведете коротку екскурсію з приводу, що відбувається. Розкажіть, тут колектор наразі відкопуєте, ремонтуєте? Ремонтуємо колектор, який в износі повний. Зносився повний, так. Він провалився, там видно, що да, потоп. Там далі кусок провалився і міняємо повністю інтервал. Скільки вже Давай. Тут днів, тижнів? Почти 3 тижні. Ще 3 тижні? Ви ще довго працювати? Ще ну, стало йде 3-4 метри. Угу. Поміняти. Зараз ви міняєте, ви надалі будете покатувати, да. Зараз екскаватор дістає землю. Ви мені тільки що розповідали з приводу землі, що ями повинні бути 5 на 5. Да, откоси. Якщо глибина 5, то і откос має бути 5 метрів. Бо це небезпеку несе людині, яка буде спускатися. Скажіть, будь ласка, з приводу хлопців, зараз лопатами прибирають землю. Це ви за собою прибираєте так, землю, да, яка... Це благоустрій, після нас. Ви завжди прибираєте, намагаєтесь? Всегда. Максимально? Всегда. Максимально, що в наших силах ми стараємося навести. Скільки вже землі викопалось? Тон, тонаж, як ви її рахуєте? Ну, в кубометрах, припустимо, при заміні, ну, 4. Ми вложимо труби у нас 4-метрові. Щоб поміняти 4-метрову трубу, це треба викопати 80 кубов землі викопати, положити трубу. І це ще не найглибший колектор у нас, ні, у місті. Це в нас середненьке. Також, також ви зробили траншею, там далі є траншея. Скільки довжина траншеї? 72 метри. 72 метри. А глибина? 5. Також 5 там, метрів. Там 5, тут більше трошки, а там 5. Ну, уклон. Скажіть, в ролі кого я сьогодні труби? Себе зможу спробувати? Будь-кого. Ви мене за кермо посадите? Посадити можемо, але працювати не розрішимо. А за кермо посадити можемо. Добре, слюсар, це що мені робити? Лопата, ну, звісно, не туди опускатися. А, тобто лопатою буду кидати. Лопата. Ну ви подивитеся, думаю, можу. О, да, можу. Травичку буду сажати. Ні, тут для благоустрою, там роботи повно. Ну добре, що повернемось.
сложится, ну, вот такая ситуация. З приводу, як виявляється, що під час роботи... Перед початком роботи. Перед початком роботи? Ні, якщо не бути уважним та не дотримуватись певних правил, можна ще й... Непогано затратити свої кошти, так, непогано скупитись. Для цього ви перед цим телефонуєте і викликаєте майстрів з різних служб, от наразі, чи не проходять їхні сеті, не пересікаються наші сеті з їхніми. Угу. Тобто немає труб? Немає там, кабелів, теплотраси, все. Ви ще пошкодите, ви з власного кармана будете да. Це віддавати. Якщо вони указали, що тут іменно проходить кабель або теплосетівська труба, ми її, якщо пошкодимо, і ми знаємо, де вона, ми її відкапуємо все це вручну. Угу. Вона буває на різній глибині. Відкапуємо все вручну. І потім тільки працювати. І потім поряд, так, працюєте вже технікою. Да. А зараз ось у нас труба була невідомо чия, ви там телефонували, питали. Да. Та воно то відомо чия. Це бросова труба АТС. Угу. Скільки то років назад, навіть в їх вона вже не значиться в їх схемах. Але вони провели нову, проложили свою лінію, цю бросили. Але це зупинка в роботі. Але ви знову представників всіх служб да. Викликали, що... Не всіх служб, а ви викликав тільки тих, це тут вже теплосеть тут не нужно, в крайньому случаї. Водопровод не нужен, звісно. А визивав я АТС, службу АТС, тоді викривав заводи. І пиво тривець. А я не вірю, я просто не вірю. На день комунальника, типу, не пиво. Пішли коробок закривали. Ну що, на сьогодні робота завершена на Полтавводоканалу. Ми побули, на жаль, долучитися до роботи фізично мені не вдалося, через те, що йшли роботи за допомогою техніки, де, звісно, я не вмію працювати з чим. Проте ми дізналися чимало цікавого, що, сподіваюся, і вам було цікаво.